"Народний фронт" завжди говорив, говорить і буде говорити про підтримку децентралізації, про підтримку державного управління і про підтримку місцевого самоврядування. Натомість я закликаю всіх своїх колег бути уважними до псевдопіарів на цій реформі. Дуже прошу вас, коли ми підписуємо з вами будь-який проект закону, ми маємо принаймні його читати. Ми не маємо дати можливість зруйнувати псевдопіарними законопроектами державне управління. Зараз я говорю про так званий пакет, одеський пакет реформ. З 27 законопроєктів, які намагаються внести через депутатів в зал, і які є абсолютно антиукраїнськими. Шановні колеги, я вас запрошую їх почитати і звернути увагу, що це суцільний піар. Одні з цих законопроєктів – це постійний плагіат того, що вже зроблено урядом. Наведу приклад. Це державна служба. Все, що презентувалося, це, по суті, той закон про державну службу, який ми з вами прийняли. Або інше, дерегуляція, або реформа адмінпослуг. Все це вже є і все це вже працює за допомогою уряду і за допомогою парламенту. Є і інші законопроекти, ті, які, по суті, є абсолютно антиконституційними, і ті, які бюджетну сферу у нас взагалі розвалять. Є ще й третій напрямок. Це сепаратистське. Я вам зачитаю. Наприклад, спеціальний митний режим для Одеської області. Це спеціальний правовий режим регулювання містобудівної діяльності на території Одеської області. Спеціальний правовий режим регулювання процедури продажу земельних ділянок державної та комунальної власності та прав на них у формі електронного аукціону на території Одеської області. А інші новації, які в жодному законопроєкті наших депутатів немає, є абсурдними. Наприклад, земельна реформа, яка пропонується одеським пакетом реформ, вона пропонує використання земельними ділянками на розсуд власника без містобудівної діяльності і врахування її, без будь-яких погоджень. Уявіть собі на Хрещатику завод або на Дніпровській набережній очисні споруди. Це ганьба для парламенту. І тому закликаю, кожен з нас, парламентарів, має бути відповідальний за свій підпис, за свій голос. І ще хочу звернутися до своїх колег, які некоректно ставляться і висловлюються, і не відповідають за свої слова. Спробуйте покласти мандат і на рівних брехати, і відповідати за брехню в суді. Ми тут з вами всі дуже сміливі з мандатами, а без мандатів на рівних відповідати за те, що ми можемо говорити і що ми говоримо. А хто критикує уряд, будь ласка, в уряд, візьміть відповідальність за країну і працюйте. Ми тільки підтримаємо це. Дякую.